у нас багато запитань. Поясніть, що це був за закон? Відповіді на які завжди на часі. Триває ефір на українському радіо Запоріжжя. У студії Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Наші вітання. Як програма «Добре» співпрацює з громадами Запорізької області та скільки ще триватиме в Україні? Про це в сьогоднішньому випуску на часі. Минулого понеділка ми почали говорити про те, що організація Global Community продовжила роботу програм USAID «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність в Україні», зокрема в Запорізькій області, до 2025 року. Дізнались, як змінився вектор співпраці з громадами і поспілкувалися з головою релокованої Пологівської міської тергромади. Сьогодні продовжимо розмову з заступником директора програми USAID «Добре» Максимом Бурдавіциним, котрий з нами на телеграм-зв'язку. Добрий день. Добрий. Пане Максиме, а нагадайте загалом мета програми, яка добре, і напрямки, в яких співпрацюєте з громадами? Мета програми «Добре» – це підтримка реформи децентралізації, зміцнення стійкості органів місцевого самоврядування. От наша основна мета. Ми маємо декілька напрямків. Ми не тільки даємо, скажімо, матеріальну допомогу, але ми багато працюємо з громадами і даємо експертну допомогу, можна так сказати. І та експертна допомога, вона стосується багатьох напрямків. Наприклад, допомагаємо громадам розробити їх стратегії, стратегічні плани громад. У нас для цього є наш надійний партнер, польська організація, яка допомагає з цим. Допомагаємо громадам розробити програми комплексного відновлення. Це більш для громад, які постраждали від війни. Допомагаємо обласним адміністраціям розробити програми комплексного відновлення обласних адміністрацій. Працюємо у напрямку підтримки, як я вже сказав, місцево-економічного розвитку. Працюємо у напрямку підтримки послуг місцевого самоврядування. Також складовою нашої програми і важливою складовою є участь громадян, залученість громадян у всі процеси, які стосуються життєдіяльності громад. І для цього у нас є організації громадянського суспільства, які співпрацюють з нами. Нещодавно ми обрали таку організацію і для Запорізької області. Називається «Хмарочос», вона з Кропивницького. І організація буде співпрацювати з нашими партнерськими громадами, допомагати їм проводити і навчання, і різні заходи, більше залучати людей, працювати, зокрема, з молоді. Ну і в тому числі будуть реалізовані з допомогою цієї організації молодіжні проекти, що теж є дуже важливим. Ви нагадали, що один з напрямків діяльності – це залучення самої громади, тобто її жителів, до адміністративних різних питань, до того, щоб громадяни були більш свідомими, більш активними. Що спостерігаєте? От коли почалася повномасштабна війна, ми вже говорили про те, що змінилася і діяльність проекту «Добре», а, власне, чи змінилася доля участі жителів громад, обраних для співпраці в проєктах, які реалізуються в цих громадах? Моя думка, що, звісно, що змінилося. І, скажімо так, для прифронтових громад це є певним викликом участь людей в усіх. Якщо раніше це було простіше зробити, то зараз це важче. Але, тим не менше, навіть громади, які є прифронтовими, все одно ми спостерігаємо певну зацікавленість людей у місцевому житті, скажімо так. Важко організувати, важко там зібрати людей і поговорити про якісь проблеми місцеві, так? Із-за того, що безпекова ситуація не дозволяє. Але ми шукаємо інші форми, і онлайн-форми залученості людей для таких, або фокус-групи, які не збирають велику кількість людей, а можна там маленькими групами збиратися і обговорювати певні проблеми. Тобто, так, змінилося. Для західних громад це теж змінилося, тому що у нас є приклади, коли населення тилових громад збільшилось вдвічі, тобто за рахунок ВПО люди приїжджали, і місцеве населення збільшилось вдвічі. І це теж певний виклик для громади і розмістити, і надати їм робоче місце, надати все необхідне, і залучити до життя вже нової громади. І це дуже важливі речі, і ми з ними працюємо, як в західному регіоні, так і при фронтових громадах. Ситуація змінилась, але є варіанти, як це зробити, як залучати людей. Якщо ось говорити про реалізовані проєкти, які проєкти були реалізовані у громадах нашої області, і чи є умови співпраці, співфінансування проєктів? Проєкти, які вже були реалізовані, це проєкт «Екстрена підтримка громад, пов'язана з збройною агресією», приблизно
$1 мільйон для 10 громад Запорізької області. Це проекти місцевого економічного розвитку, як мінімум 3 буде: Широківський, Гуляйпільський і Пологівський. Теж цікавий проект на релокованій території. Плюс експертна допомога в різних напрямках діяльності громад. До повномасштабного вторгнення ми всі проекти наші реалізовували на умовах співфінансування, тобто наша була частка і частка громада виділяла своєму місцевому бюджету. Але з початком війни ми це правило скасували, так як ми розуміємо, що громади зараз мають обмежені бюджети, вилучений ПДФО військовий і так далі. Зараз дуже скрутна ситуація для громад саме з питань фінансування, і є більш пріоритетні напрямки, куди вони мають спрямовувати гроші. Тому зараз такої мови немає. Ми повністю 100% фінансуємо за свій рахунок. Як обирається сума, яку будете направляти, ну, наразі вже направляєте, до певної області? Це залежить від кількості громад, від кількості поданих проєктів, від якості цих проєктів? Приблизно ми на кожну громаду виділяємо однакову суму грошей. Якщо ми говоримо про тверді проекти, про проекти, які передбачають якусь матеріальну складову, то ми виділяємо приблизно плюс-мінус одну суму грошей. Ну, наприклад, 10 громад по $100 тисяч – 1 мільйон. Значить, в інших областях приблизно така ж ситуація. Але, крім цього, є і інша допомога. Наприклад, ми от на цьому тижні підбили підсумки конкурсу міжмуніципальних проєктів. Тобто, ми оголошуємо конкурс серед наших громад-партнерів. Вони подають заявки. Наразі було 23, і із них 4 переможця було визначено. І кожен з переможців також отримали додатково ще по $100 тисяч. Ну, тому так точно сказати неможливо, але що стосується цієї екстреної підтримки, то це однакова сума для всіх громад по 100 тисяч. Продовжуючи тему вашої допомоги, ми багато почули від вас про техніку. І почули від Пологівської, зокрема, громади, що так само вони для Кравчині отримали техніку. Техніку вже від проекту добре, але хотілося б дізнатися, чи і для техніки громади самі подають конкретно, що їм потрібно, чи ця пропозиція вже йде від вас, від проекту добре, що ви маєте, що ви можете запропонувати, бачачи ті умови, в яких перебувають громади. Ми в основному працюємо таким чином, що громада подає нам заявку, що їй потрібно. Тобто громади самі визначають, що їм треба, подають нам заявки, ми їх аналізуємо і тоді оголошуємо тендер, закуповуємо обладнання, передаємо громадам. Тобто ми не диктуємо, або у нас якогось складу, де є обладнання, немає. Ми реагуємо на їх запити і на їх потреби. Звісно, у нас є певні обмеження, не все, скажімо, нам дозволено закуповувати. Ну, наприклад, ми там не можемо закуповувати, згідно наших внутрішніх правил, китайську техніку, тому що це кошти американських платників податків. Або не можемо закуповувати дрони, так як дрон – це штука, яка може бути використана для військових потреб, тому будь-що, що може бути використано для військових потреб, ми, на жаль, не можемо, не маємо права на це. Це зовсім інша, скажімо, складова, яка також іде підтримка, але по іншій лінії. У нас саме цивільна допомога, ми можемо закуповувати тільки речі, які пов'язані з використанням цивільним. А ліміт є ось такої техніки, вартість її? Там 100 тисяч максимум і все, більше не можна. Ну, якщо ми виділили громаді 100 тисяч, значить, це і є ліміт. Щодо... Але екскаватори, скільки я знаю, вони дешевші. Пане Максиме, послухаємо, що розповідає про співпрацю з Добре голова релокованої Васильівської міської громади Сергій Каліман. Наша громада почала співпрацювати, коли почалася війна. Міська наша рада виїхала в місто Запоріжжя, і я звернувся до Агентаєвої Вікторії, яка в свій час працювала в Широківській громаді. Попросив її сконтактувати мене з міжнародними організаціями, фондами, які підтримують на сьогоднішній день наших мешканців. Десь в течение неділі до мене зайшов дзвінок, представилася міжнародна організація. Потім через деякий час зробили відеоконференцію і, в принципі, ми спілкувалися про проблеми нашої території. І відповідь була така: ми виділяємо вам $100 тисяч приблизно. І, в принципі, на цю суму дали нам перелік тих можливостей, які вони можуть зробити для нашої громади. Тоді ще, розуміючи, що наша громада опинилася на лінії фронту, у нас 3 населених пункти зруйновані вщент,
І я чітко розумів, що у нас дуже велика буде потреба саме в техніці, яка, ну, можна сказати, така строїтельна техніка. З того переліку, який там був, я сказав, що нам понадобиться екскаватор, завдяки якому ми можемо будувати полив в наших громадах, а також може грузити зруйновані будівлі, мусор, який буде від зруйнованих будівель. І тому перший в списку у нас був екскаватор. Ви вже його отримали, так, чи це тільки на в перспективі? Ми вже його буквально десь неділі дві назад як отримали. На сьогоднішній день ми його поставили в гаражне зберігання, але повідомив своїх колег, що якщо потрібна допомога, то Васильівська громада, яка знаходиться в місті Запоріжжя, готова допомогти громадам в вирішенні тих питань, які можна вирішити завдяки цієї техніці. Пане Сергію, також, скажіть, будь ласка, чи екскаватор – це єдина допомога від Добре? Ні, ні. На сьогоднішній день нам також вони допомогли в случаї проблем з перебоями світла. Вони нам також надали безперебойники в кількості 2 зарядна станція. Коли перебої йдуть з світлом, то, в принципі, у нас є можливість ними користуватися для того, щоб працювали наші ноутбуки і таке інше. Плануєте продовжувати співпрацювати з програмою «Добре»? Звісно, звісно. Тому що, по-перше, ми коли ж виїхали з Васильівки, в нас не було можливості з собою вивезти планшети, там ноутбуки на блокпостах, це все втрачали. І тому, коли ми приїхали і почали працювати в місті Запоріжжя, то ті люди, у нас були там декілька співробітників, які виїхали з самого початку, тому ми їх ноутбуки, ми задіювали їх в роботі міської ради. Часом практично ми забезпечені на 80% своїх співпрацівників, а також є потреби для дітей, які виїхали, там планшети, і ці потреби закриті. Ну, ми працюємо ж не тільки з Добре, ми працюємо з різними міжнародними партнерами, але з Добре ми плануємо працювати далі, і я вам хочу сказати, що для Васильівської міської ради цей міжнародний партнер допоміг найбільше. Васильівський міський голова Сергій Каліман розповів про співпрацю з програмою «Добре», яка розпочалася вже після перереєстрації тимчасово окупованої громади в Запоріжжі. А на зв'язку зі студією заступник директора програми USAID «Добре» Максим Бордавіцин. Говоримо про допомогу та роботу з громадами Запорізької області. Пане Максиме, щодо нових громад області, вони можуть зараз долучатися, чи треба все-таки чекати тепер іншого часу? Чи подаватись можна? Ні, поки що на цьому етапі ми не можемо брати додаткові громади, але зараз ідуть певні розмови з донором нашим, і ми такий запит подали, щоб збільшили нам бюджет і збільшили можливість більшій кількості громад допомагати, але поки що це питання не вирішено. Ви знаєте, яка ситуація зараз в Сполучених Штатах. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, як часто ви, як керівник в Україні, їздите до Запоріжжя, відвідуєте і перевіряєте? Чи достатньо моніторингу звітів, які подають громади? Дякую за це питання. Особисто я не виїжджав з України з початку повномасштабного вторгнення. Я тут живу. І наш останній візит громади Запорізької області відбувся в листопаді минулого року. Ми були в Кушугумській громаді і ми були в Широківській громаді. Є певні обмеження на поїздки в ті громади, які перебувають на лінії фронту. І ми, на жаль, туди не можемо поїхати саме з безпекових питань. Але у нас є наші співробітники, які мінімум один раз в місяць вони відвідують громади, яких безпекова ситуація дозволяє. Крім того, от минулої осені, коли ми були в цих двох громадах, як я сказав, ми ще підписали меморандум про взаєморозуміння з Запорізькою обласною військовою адміністрацією, тобто ми почали співпрацювати із обласною адміністрацією також. Тоді чекатимемо, коли будуть у вас вже закінчені перемовини, щоб програма продовжувалася, тому що наші громади задоволені співпрацею. Це дуже обнадіює. А ми дуже задоволені співпрацею із військовою адміністрацією обласною, із
кожною з громадою. І ми будемо далі, як мінімум до 25-го року, продовжувати підтримувати ці наші 10 громад. І віримо в нашу перемогу, віримо в те, що допомога від американського уряду буде збільшена. Друзі, на зв'язку зі студією був заступник директора програми USAID «Добре» Максим Бурдавіцин. Говорили про те, в яких напрямках продовжує співпрацювати проект з громадами Запорізької області та скільки ще триватиме в Україні. Ви слухали програму «На часі». Для вас працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємось. У нас багато запитань. Поясніть, що це був за закон? Відповіді на які завжди на часі.